Радості вам у Христі, дорогі брати і сестри. Я насправді зараз стою під невеличким дощиком, ми його називаємо пахарський дощик. Цей дощик не нашкодить. І кожен пастор, який виходить зі своєю проповіддю до людей, він в першу чергу повинен не нашкодити, як хороший лікар. Він пробує роздавати те добре сім'я, яке колись сам узяв свої руки і з Божою допомогою всадив в своє серце. І те сім'я виросло і принесло плоди. І потім ця людина, яка зібрала ці плоди, не може мовчати. Вона ділиться з іншими людьми плодами колись почутої проповіді, колись почутого Слова Божого. Часом буває так, що ти ділишся цим словом щедро, але воно не проростає. Ти приїжджаєш в деякі міста, от така вже в мене зараз діяльність, що часом я відвідую різноманітні українські міста і неукраїнські міста із проповіддю Христа. Ця проповідь специфічна, часом вона набуває ознак такої медійної проповіді. Але попри все, це проповідь про Христа. І врешті-решт, після цього, ти зустрічаєшся з людьми, які задають тобі запитання. Їх небагато, але вони завжди знаходяться. Вони кажуть, батько, а яка кількість людей після ваших приїздів точно прийде до храму? Або інші люди, які все люблять рахувати числами, цифрами, вони люблять певну статистичність. Ну, та яка кількість людей почала ходити до храму загалом в Україні після ваших місійних виїздів? А чи є сенс у ваших таких поїздках? Ви знаєте, я проти такої цифрової нашої залежності. Ми повинні сіяти Слово Боже. І сьогоднішній євангельський уривок нам говорить про те, наскільки щедро сіяч, тобто Господь, засіває Божі ниви. Він навіть не дивиться, куди летить те Слово Боже, куди летить те сім'я. Він щедрою рукою, беручи насіння, беручи сім'я, зерно, розсіває його по всім сторонам. Так би жоден фермер сучасний не робив. Знаєте, сучасні фермерські сівалки, вони прямо тобі в кожен сантиметр, так як треба, вкладають те зерно, щоб ні одне не пропало дарем. Господь так не сіє. Він абсолютно економічно невигідно сіє, здавалось би, зі сторони. Одне падає при дорозі насіння, одне падає на каміння, одне падає в бур'яни, і лише деяке потрапляє в хорошу землю, хороший ґрунт. І хіба проблема сім'я, проблема зерна в тому, що воно там не сходить? Ні. Чи проблема в щедрості? Теж ні. Проблема в непідготовленому ґрунті, в непідготовленій землі. Ви знаєте, я перед тим, як посадити будь-яке дерево, будь-який кущ у себе на території, стараюсь готувати цю землю принаймні півроку. Тобто я стараюсь не заміняти повністю весь ґрунт, щось має залишитись. Але якусь частину нового ґрунту треба привезти, привезти якось біогумусу, ну я, слава Богу, роблю його сам в своєму дворі, і врешті-решт замульчувати, бодай на півроку, щоб там була підготовлена земля, щоб місце, куди буду всаджувати новий саджанець, було готове. І не проблема саджанців, і не проблема тих місць, де я купую ці саджанці, в тому, що цей саджанець не прижився. Це вже моя проблема. Я не підготував ґрунт для того, щоб цей саджанець посадити сюди. Не проблема Божа, не проблема проповідників часу. В тому, що їхнє слово не доходить до тих, до кого вони звертаються. Господь сіє щедро. Господь ділиться своєю благодаттю щедро з усіма. Але часом його сім'я падає просто так. Залишається або бур'яном, або його покльовують птахи, або воно швидко всходить, але далі засихає, тому що немає глибокого коріння. Сім'я і там, і там, і там, і там, всюди однакове, але дає різний врожай. Про той врожай, про який ми читаємо сьогодні у притчі євангельській, яку розповів своїм апостолам Господь, ми бачимо, що в найкращому виразі цього врожаю ми бачимо стократне максимум примноження цього зерна. Отже, насправді євангельська проповідь може дати аж стократний вираз. Так було лише одного разу в Старому Заповіті, коли ми читаємо в житті патріарха Ісаака Старозавітного, коли особливим благословенням Божим його ячмінь вродив 100 крат. Так от, Господь оцю цифру також повторює. 100 крат принесе врожай Слова Божого, якщо наш ґрунт буде готовим, і якщо на те буде Боже благословення. Але в першу чергу ми повинні думати про те, чи буде готовий наш ґрунт. От ви знаєте, мій тато лікар. І він до кожного свого пацієнта пробує ставитись як до посланого Бога. Тому що Бог дав тату талант лікарський, і він може зцілити людей.
І кожному з них він пробує говорити те, що відповідає його здоров'ю. І ось уявімо собі, що приходить до нього три пацієнти, кожному з трьох він призначає певне лікування. Тато мій любить часом призначити фізичні вправи паралельно, тому що, каже, дуже тяжко лікувати людину, яка не слідкує за своїм здоров'ям. Так? Тобто будь-які навіть хірургічні втручання легше робити, коли людина слідкує за своїм здоров'ям і має щоденну певну фізичне навантаження. Тобто вона підготовлена, ґрунт її тіла, її здоров'я підготовлений навіть до оперативного втручання. Вона тоді легше виходить з операції і так далі. І ось дає він такі призначення трьом людям, ну чи чотирьом людям, так як притч. Один із тих людей взагалі ніяк не реагує на приписи мого тата. Але потім приходить на операцію. І врешті операція проходить дуже погано. Тканини не заживають, постопераційний період проходить дуже погано, та й сама операція проходить погано, тому що організм не готовий. Друга людина, з одного боку, начебто з радістю сприймає слова лікаря, слова мого тата. Каже, Боже, який розумний лікар. Точно, треба робити все, що він каже. А потім приходить додому і не хоче цього робити. От просто не хоче. Він емоційно сприйнявши і начебто збагнувши все те, що сказав йому лікар, що це все корисно йому, а далі суєта цього світу відволікла його. Третій же, здавалось би, і почув, і зрадів, і почав робити. Уважно прислухався до слів лікаря. Почав робити все те, що приписав йому мій тато. Але врешті-решт його вистачило ненадовго. Бур'яни задавили його. Звичайний побут. Він відволікся на роботу. Відволікся на щось, що в даний момент не було таким важливим для нього. Тому що важливо було підготувати своє тіло до цієї надважливої операції. І для постопераційного періоду. І лише один із тих чотирьох поставився серйозно до слів лікаря. І зробив все, що від нього вимагалось. І саме тому і операція пройшла успішно. І постопераційний період проходив дуже-дуже-дуже легко. Ця притча, вона, бачите, вона входить в величезний прошарок наших життєвих ситуацій. Господь сіє щедро. І Господь віддає нам дуже багато від своєї щедрості, від своєї благості. І не його провина, що багато із нас відволікаються, не чують. Не довіряють авторитету того, хто сіє. Ба більше, хто свого часу міг довіряти тому маленькому зерну, яке почало розповсюджувати світло Христове по всьому світу? 12 апостолів. Маленьких рибалок, нікому не відомих. Це насправді дуже-дуже маленьке зерно. Але це зерно повністю перевернуло світ. Перевернуло його, змінивши його докорінно. Все, що ми зараз бачимо в праві, в економіці, в освіті, принаймні те, що ми бачили до останнього часу, зараз дуже багато змін, на жаль, антихристиянських ідуть. Але все те, що ми бачили до цього часу, викликано появою в цьому світі Христа. Здавалось би, маленьке зернятко. В далекій Юдеї, в провінції Великої Римської імперії, в далеко не найкращій провінції, зародилось це зернятко. Далі всього-навсього 12 учнів понесли проповідувати це зернятко. І це зернятко розрослося. Перші сирітські будинки виникли при церкві. Перші лікарні, такі медичні заклади, госпіталі, вони почали виникати якраз при кожному кафедральному соборі. Це можна прочитати у постанові Першого Вселенського собору. Перший університет у 11 столітті також виник при церкві, із ініціативи церкви. Благодійні рухи, які ми зараз бачимо, волонтерські рухи. Якщо ми докопаємося до коріння цих рухів, ми побачимо, що це маленьке зернятко віри Христової, колись породилося ці рухи. І оте маленьке зернятко, яке колись було кинуте на нашу планету, в багатьох регіонах цієї планети принесло надзвичайний плід. І Господь Бог продовжує щедро сіяти. Здавалось би, зараз змінюються форми донесення Слова Божого. З'явився інтернет, перед тим з'явилося друковане слово. І зараз ми часом навіть всередині церковних структур губимося, як можна далі продовжувати нести Слово Боже. Хтось сумнівається в тому, чи можна сіяти Слово Боже з телеекранів чи із концертних площадок. Виникають дискусії у соцмережі, чи можна священнику виходити в ток-шоу, чи можна священнику виходити на вулицю і проповідувати, чи можна священнику мати свій блог, вести свою сторіночку. Наскільки все це адекватно звучить в сучасному світі? Ви знаєте, я постійно згадую про цю притчу. Господь сіє щедро. Господь
кидає своє це насіння, своє це зернятко в такі місця, куди здавалось би і нам, людям церковним, здавалось би, чого туди ходити, чого туди кидати Слово Боже. Але Господь кидає, Він його кидає і на каміння, і при дорозі, і кидає його в бур'яни. Він не лише обирає замульчовану, підготовлену землю, яка вже повністю структурована, і в ній точно приживеться Слово Боже. Ні, Він кидає його всюди. Саме тому і я не боюсь звертатися до вас зі сторінок соцмереж, або на каналі YouTube, чи з телеекранів, байдуже звідки. Мені здається важливо, щоб кількість Божого Слова та кількість зерна Слова Божого, яка звучала би з різних сторін, була аж настільки великою, щоб навіть при поганій землі, що навіть при тому, що там багато бур'яну, а там мало плодючого ґрунту, була така велика кількість цього зерна, щоб воно все ж таки проросло. Ми покликані з вами, щоб перетворити всю землю на землю плодючу. Ми з вами, християни, покликані на великий подвиг, до великого труда, зробити так, щоб весь ґрунт навколо нас став більш підготовлений до наступних проповідників. Вони прийдуть за нами, і вони не повинні отримати випалений ґрунт безбожності, атеїзму, скептицизму, секуляризму. Ні. Вони повинні отримати після нас трошки краще, бодай трошки вспушений ґрунт сердець тих, хто залишатиметься жити після нас, наших дітей і наших внуків. Я бажаю витратити все своє життя на те, щоб сіяти це зерно. Колись воно впало в моє серце словами місцевого священника. Зараз вже дуже старенький, але я донині пам'ятаю той блиск в його очах, який і став зерном, яке проросло в моєму серці. Я бажаю кожному із вас, брати і сестри, щоб ви підготували ґрунт до входження в ваше серце Христа. І тоді врешті-решт наше зерно не пропаде. Нещодавно археологи знайшли в одній із єгипетських пірамід зернятко, якому було приблизно 3000 років за їхніми дослідженнями. Вони посіяли його, і воно принесло плід. Те, що слова Христові, слова апостольські звучали так давно, не означає, що вони втратили своєї життєдайної сили. Те зернятко ще досі продовжує містити в собі ту потенційну силу сходження, яка може прорости в кожному із нас. Я переконаний, що навколо вас є ті, хто можуть заразити вас вірою. Що навколо вас є ті, кого ви можете також заразити своїм добрим християнським подвигом. Давайте не будемо цим нехтувати. Я пробую говорити всюди, де тільки мені дають можливість відкрити свого рота. Я постійно говорю, і що би я не говорив, врешті-решт я пробую вивести на Христа. Не на свою особистість, тому що врешті-решт так можна створити секточку, створену навколо священника. Таких дуже багато. Ви періодично читаєте про це в мережі. Таких періодично забороняє церковна влада до служіння. Чому? Тому що вони загострили увагу своїх парафіян не на Христі, а на самому собі. Кожного разу, коли ви будете проповідувати Христа, не забувайте. Ми з вами сіячі Слова Божого, а не власного. Ми з вами сіячі того, що повинно прорости у комусь, дати плід, а про нас, тих, хто їм це зернятко доніс, повинні навіть забути. Нехай пам'ятають про Христа. Давайте ж не будемо уподібнюватись сотням новоявлених гуру, новоявлених месій, які загострюють увагу на собі, які зациклюють увагу новонавернених християн на своїй особистості. Ні, будемо робити так, щоб врешті-решт усе на світі був Христос. Нехай вас береже Бог. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.